Близько місяця у Хмельницькому на Чорновола не працював світлофор. Як часто в обласному центрі гаснуть світлофори і як це впливає на безпеку дорожнього руху, будемо з'ясовувати нині у темі дня з інспектором відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Миколою, підкажіть прізвище, Миколою Харчуком та начальником спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Юрієм Хамриком. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю всіх, хто нас дивиться і буде слухати радіоверсію. І починаємо. У Хмельницькому 101 світлофорний об'єкт. Пане Миколо, як часто до вас надходять звернення від громадян, що котрийсь із них вийшов із ладу? Ну, по-перше, це є звернення інформаційного характеру. Вони можуть як часто надходити, так і не часто. Ну, загалом, з початку року надійшло близько 370 звернень до патрульну на лінію 102 по поводу того, що не працюють світлофорні об'єкти. Скажіть, пане Юрію, чи кількість цих звернень співпадає от із кількістю поламок світлофорів, ну, відповідно до тієї інформації, якою володієте ви? Ну, я хочу сказати, що світлофори не завжди ламаються, так як є ще відключення електроенергії в місті, і світлофори не працюють, люди думають, що це він поломаний, і також звертаються, що на даному об'єкті не працює той чи інший світлофор. Але ми чули таку цифру від представника патрульної поліції – понад 300, а за вашими даними, скільки було поломок в цьому році? В цьому році у нас, скажімо так, світлофори все менше і менше, можна сказати, виходять з ладу, так як ми багато вже поміняли нового обладнання. Але все ж таки скільки? Ну, скільки можливо, разів? На день, можливо, бути один. Можливо, на тиждень бути один поломка. Угу. Залежить все від погоди, залежить також, що можуть якісь виходити з ладу, окислятися якісь контакти. Впродовж місяця, доки не працював світлофор, на ділянці дороги поблизу міської ветлікарні у Ракове трапились дві аварії. Сьогодні роботу світлофора відновили. Буквально кілька годин тому у цьому пересвідчилась моя колега Дарина Денисенко. З'ясувала, чому все ж таки він не працював. Давайте подивимось. Перша година дня. Вулиця Чорновола, 176, що у Хмельницькому. Саме тут, поблизу міської ветеринарної лікарні, і не працює світлофор. Що світлофор не працює, жителі цього мікрорайону неодноразово повідомляли патрульній поліції. Поряд ветлікарні протягом тижня не працює світлофор. Просять відреагувати, так як там ходять діти. Чорновола, 176. Поблизу вказаного будинку не працює світлофор, внаслідок чого трапляються аварії. Повідомили, що поруч з ветлікарнею не працює світлофор. Перша скарга щодо непрацюючого світлофора до патрульних надійшла наприкінці серпня. Наразі їх більше двох десятків. На лінію 102 надійшло більше 20 скарг на неробочий світлофор по вулиці Чорновола. Наразі там встановлений так званий розумний світлофор, який вмикається при натисканні кнопки. Але вмикається він не одразу, а протягом 5-20 секунд. Він дає зелене світло для пішохода. На час, поки світлофор не працює, там сталося два ДТП. Але Чепко мешкає у будинку на вулиці Чорновола. Каже, світлофор тут не працює більше трьох тижнів. Десь три тижні. Я не знаю точно, десь так. Тут багато аварій. Дуже небезпечний такий участок. Світлофор на вулиці Чорновола обслуговує приватна фірма. За словами виконуючого обов'язки її директора Олега Захаренка, підприємство сплачувало за електроенергію, яку споживає світлофор, і використали наданий для юридичної особи ліміт, за що й отримали штраф від обленерго. Тож припинили роботу світлофора. Під час зйомки Олег Захаренко телефоном повідомив, що сьогодні світлофор таки запрацює. Ми приїхали це перевірити. Ще о першій годині дня світлофор на вулиці Чорновола поблизу ветлікарні не працював. Та коли ми вдруге навідались на місце зйомки, а це 16:30, світлофор свою роботу відновив. От почули, що світлофор обслуговує приватна фірма. Пане Юрію, а скільки взагалі таких світлофорів у місті, яких обслуговують приватні фірми? В місті є 114 об'єктів, світлофорних об'єктів на 2018 рік.
станом на сьогодні. Два світлофорних об'єкта – це по вулиці Степана Бандери і виїзд з Оазису, і також по вулиці Прибузькій, де міст новий. Цих два світлофорних об'єкта тільки належить ТОВ «Епіцентр», а всі інші міській раді. Скажіть, будь ласка, чи є можливість, якщо там стається якась поламка, чи є можливість у вас впливати, наприклад, на роботу тих світлофорів, які обслуговуєте не ви? Ну, взагалі в нас немає, тому що це є інша власність, але ми повідомляємо їм про те, що не працює даний світлофорний об'єкт, повідомляємо поліцію також, щоб вони могли вплинути на них, щоб вони скоріше могли справити даний світлофорний об'єкт. І, пане Миколо, до вас запитання. От уявляємо перехрестя. Автівки стоять з чотирьох сторін, пішоходи, які хотіли би перетнути дорогу, і раптом гасне світлофор. От які порекомендуєте одразу, в першу чергу, пригадати правила і пішоходам, і водіям? Давайте в першу чергу водіям. Ну, в першу чергу не потрібно панікувати. І одним і іншим не варто панікувати. Одним і іншим. І згадувати правила дорожнього руху, якщо... Всі згадувати дуже довго. З яких починати? От перші, які треба згадати, щоб не було, не створювати якоїсь небезпечної ситуації? Ну, вперше потрібно водіям, які знаходяться на головній дорозі, проїхати, а далі вже всім остальним. І так само пішоходам. Якщо не працює пішохідний перехід, то потрібно оглянути ділянку дороги, так само обстановку, яка там склалася, і вже діяти згідно тої обстановки. Пройти. Тобто дочекатися, поки всі автомобілі проїдуть? Ну, пішоходи в нас є, мають перевагу в русі, але так само це не означає, що потрібно задерти голову і бігти вже наперед. І краще вже дочекатися, поки розійдуться, і тоді вже вільно продовжувати рух. Дякую. Нестор Хархаліс, 24-й рік, працює у службі таксі і констатує, що значну частину старих світлофорів у місті замінено на нові. Проте залишилися й такі, на яких важко розрізнити, чи то червоний сигнал світлофора, чи жовтий, особливо, коли туди світить сонце, коли його промені падають прямо. Давайте послухаємо його. А старого покоління світлофори, деякі залишились. Це, вони такі мрачні, що буває так, що проїжджаєш навіть на червоне світло і не бачиш, що воно світить. От. Це так. Бувають такі випадки, що світлофори в нас на деяких перехрестях тимчасово не працюють. Але дивлячись на це, як швидко реагує поліція і служба смет, то ці світлофори протягом 2-3 годин по мірі складності неполадок вони устраняються. До обох питання. Як дізнаєтеся, що світлофор погас? От є якісь автоматичні сигнали, чи чекаєте дзвінка від свідомих громадян? Дозвольте, я скажу. В нас світлофорні об'єкти керуються з пульта керування, де ми на них можемо бачити, що даний світлофор не працює, чи знаходиться в жовтому режимі, чи взагалі відключений. Йдеться про всі, і про старіші, і про нові? Так, в нас є 114 об'єктів, з них 85 об'єктів обладнані апаратурою СКДР, тобто вони керуються. Інші ми можемо бачити так само по відеоспостереженню, які цього року нам підвели, дали нам картинку на даних об'єктах, можна також за допомогою загального відео, який в місті є глазок, така, ми також можемо через нього бачити. Також надходять дзвінки нам від людей. І в нас є група спільна з управлінням патрульної поліції, месенджері, телеграм. Ми спільно з ними переписуємося і визнаємо ці всі події. Бо так як патрульні постійно моніторять по місту, вони більш скоріше можуть надати нам якусь інформацію. Якраз і мені повідомляють, що і до нас надійшов дзвінок. Давайте послухаємо глядача і продовжимо. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Слухаю вас. Мене звати Віталій, я житель з Хмельницького. Скажіть, будь ласка, є в Москві
ситуації, коли світлофор не працює і горить червоне світло зі всіх сторін. Така була ситуація на Хмельницьку недавно. Дякую вам. І, будь ласка, дякую. Дякую. Прошу, поясніть, будь ласка, ви, пане Миколо, як дієте в такій ситуації, коли з усіх сторін червоне світло, а вас попрошу, пане Юрію, пояснити, як таке може статися? Ну, по-перше, якщо з усіх сторін горить червоне світло, то необхідно звернутися на лінію 102, повідомити, що сталася така ситуація, і туди вже відправлять наряд поліції для того, щоб став регулювальник, відрегулював там рух, і тоді вже... От про регулювальника зараз ще вас запитаю, пане Юрію. Ну, на перше можу сказати, що така ситуація не може статися, що кругом червоний, тому що на сьогоднішній день контролери у нас є найсучасніші. Якщо виникає така ситуація, він зразу переходить автоматично в жовте мигання і перехрестя керується дорожніми знаками. Ну, якийсь момент може зафіксуватися червоним, бо ж глядачі не думають, що виглядав. Ні, є така ситуація, що дані світлофори можуть зависнути із-за того, що є скачок напруги, апаратура не справилася, зависла в одному кольорі, по одному вулиці світиться зелений, з іншої червоний. Тому такі ситуації бувають, але ми оперативно стараємося виїхати або переключити, якщо це є змога через пульт керування. А наскільки часу може зависнути от один колір? Якщо це дозволяє нам скерувати з пульта керування, або, скажімо так, на сьогоднішній день можна вже з смартфона це все зробити, то це лічені хвилини, секунди, можливо. А якщо не піддається, то ми мусимо оперативно виїжджати на даний об'єкт. Пане Миколо, як швидко на місці, де погасли світлофори, мають з'явитися регулювальники чи патрулі поліції? Ну, якщо сталася така ситуація, то патрульний, якщо він на своєму квадраті, повинен з'явитися протягом 10 хвилин, а якщо він буде їхати з другого квадрату, то протягом 15 хвилин. Це з того моменту, коли він прийняв цей виклик. Патрульний, кожен патрульник може бути регулювальником? Той, хто найближче, той і може регулювати Звичайно, рух, кожен так? патрульний може бути. Стосовно старих світлофорів, пане Юрію, про які згадував таксист, скільки їх лишилося в місті? Ну, скажімо так, до кінця року нам ще лишилося замінити їх 80 штук на 6 об'єктах. І в нас ще така кількість, десь приблизно 195 штук ми маємо замінити, якщо будуть кошти, звичайно, на наступний рік. І тоді вже всі світлофори будуть замінити? В місті будуть всі стояти світлодіодні, значить, світлофори з відліком часу. І давайте уточнимо інформацію для того, щоб правильно зрозуміли глядачі, бо навіть я трохи розгубилася, бо йшлося про 114 світлофорних об'єктів, а про заміну ми говоримо про зовсім інші. Тобто світлофорний об'єкт складається із кількох світлофорів? Ну так, це в залежності від складності перехрестя. Туди входять як і транспортні світлофори, так і пішохідні світлофори. А скажіть, будь ласка, з яких причин найчастіше світлофори виходять з ладу? Найчастіше не працюють в місті, це з електроенергією, проведенням якихось, скажімо, запланованих робіт ремом або аварійне відключення. Тобто найчастіша причина пов'язана з відключенням світла. Так. Я вас призупиню, бо маємо телефонний дзвінок, послухаємо глядача і продовжимо. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Здравствуйте, слухаємо. Хочу сказати дякую черговому, який налаштовує світлофори. Не один раз у нас відключався світлофор Кожанського Вінницька. І коли ми дзвонимо, він одразу реагує і дуже гарно відповідає, не робить. Ну, дуже хороша людина. Хочу сказати дякуємо черговому, який відповідає там за світлофори, за роботу їх. Дякуємо. А маєте питання чи тільки дякуєте? Дякую. Все, дякую вам. Передамо. Пане Юрію, хочу продовжити з вами. Ви сказали, що найчастіша причина відключення – це пов'язане зі світлом. А скажіть, якщо все ж таки не зі світлом, а поламка, то правильно підмітив таксист? Він говорив, що 2-4 години і всі служби спрацьовують, і світлофор відновлює свою роботу. Ну, звичайно, як вся інша апаратура, вона виходить з ладу. Поломився контролер, його потрібно зремонтувати.
там або комплектуючі якісь погоріли, або, скажімо, там провода якісь окислилися, ми стараємося зразу це все навести, щоб люди могли спокійно проїжджати. Ну, в основному за 2-4 години справляєтеся? Буває навіть раніше, скоріше. А найскладніша поламка з чим буває пов'язана, яка забирає більше часу? З контролером. З контролером. Контролер, який керує на світлофорі. От справедливості заради зауважу, що Нестор Хархаліс відзначив низку позитивних змін в організації дорожнього руху, але зауваження висловив також. Прошу послухати і прокоментуємо їх. Прошу. З простого перехрестя вулиця Зарічанська Перемоги зробила такий складний проїзд світлофорами. Там 4 світлофори і на кожному світлофорі обов'язково треба стояти. Мало того, там зроблена така організація руху, що водій з Зарічанської повернути на Перемоги не може. А так як йому вже розвертатись немає куди, то він змушений порушувати цей знак, який стоїть там рух тільки прямо і повертає наліво. Я рахую, що проїзд вулиці Вайсера і Соборної треба там упорядочити або поставити світлофор, от, або якимсь чином там організувати другий рух, тому що машини не можуть проїхати. Тим більше, що наші пішоходи можуть ходити по зебриці півдня туди, сюди, і машини всі стоять, чекають, коли вони пройдуть. От почули на думку водія, що в одному місці світлофорів забагато, в іншому немає їх. От як ви вважаєте, як фахівці, ці зауваження варті, щоб дослухатись от по цих місцях? Ну, взагалі, така розмова була в управлінні ЖКГ про те, що там на тому місці мав стояти дійсно світлофор, для того, щоб пішоходи йшли тільки на нього і транспорт міг їхати собі вільно, щоб була більша пропускна здатність по даній ділянці дороги. І що була така розмова, і вона не переросла? Ну, ви розумієте, на сьогоднішній день світлофори більше ставляться там, де є аварійні ситуації, і їх треба ці аварійні ситуації уникати. А скажіть, а як регулюється чи визначається, от ким це визначається, де і які саме світлофори мають бути встановлені? Взагалі визначається це управлінням ЖКГ спільно з управлінням поліції та, скажімо, проєктантами, які вивчають цю інтенсивність транспортного потоку, на кількість людей на даному переході, коли скільки переходить, значить, і аварійність в тому числі враховується. А можуть громадяни, от водії, як ми почули, вносити свої пропозиції? Якщо так, то куди і як це вирішується? Ну, ви розумієте, сьогодні це враховується, але, скажімо так, кожна людина хоче поставити біля своєї хати світлофор, щоб переходити. От вільно. Ну, такої можливості немає. Я думаю, що це дуже багато коштів буде, і водії не будуть, скажімо, задоволені тим, що через кожних 50 метрів потрібно буде зупинятися. Тому обговорюються ці питання, вивчаються всі нюанси, і тоді вже управління ЖКГ приймає рішення і замовляє проєкт на дане виконання робіт. Зрозуміло, пане Миколо, скажіть, а чи маєте можливість ви, поліцейські, вносити свої пропозиції, якщо, наприклад, в якомусь місці там, як ми чули, більша аварійність чи почастішали аварії? Ви можете запропонувати і чи вас чують? Ми можемо запропонувати, але ми все ж таки більше чекаємо, поки звернеться до нас управління житлово-комунального господарства, так як вони є власниками вуличної шляхової мережі. Тобто вони до вас звертаються для того, щоб погодити світлофорний об'єкт. Зрозуміло. З нових світлофорних об'єктів, 3 нових світлофорних об'єкти встановили цього року у місті. Це на перетині Панаса Мирного і Січових Стрільців, на Трудовій і на Львівському. А до кінця року з'являться ще стільки ж. Про це повідомив начальник відділу з організації дорожнього руху управління житлово-комунального господарства Олександр Ковальчук. Пане Юрію, розкажіть, де і якими мають бути ці об'єкти? Ну, на сьогоднішній день вже по Львівському шосе РЕМ, там вже світлофорний об'єкт побудований. Просто чекаємо його включення, поки збудують кармани для зупинки громадського транспорту і буде освітлений зверху перехід. Тоді даний світлофорний об'єкт запрацює. Значить, Січових Стрільців, ви говорите, так? Да?
Це ми говоримо про ті об'єкти, які вже встановлені? Ну, сьогодні день вже є, так. Да. А почула інформацію, що ще три має бути до кінця року? Ну, три об'єкти має бути ще на вулиці Чорновола-Гальчевського. Там має реконструкція бути того світлофорного об'єкта і додати ще не один перехід. Потім на вулиці проспект Миру, бивша Галана, так, біля СВ. Значить, і третій об'єкт має бути Степана Бандери пляж. Дякую вам і маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Я проживаю на вулиці Проспект Миру. В нічний час доби світлофори на цій ділянці дороги не регульовані. І в нічний час доби там розпочинаються гонки, в прямому смислі цього слова. Чи можна якось повпливати на ситуацію, адже це мені здається, що аварійно небезпечно. Дякую вам. Пане Миколо, от така, чи відомо вам про таку ситуацію, яку тільки що озвучив глядач, що там виключаються світлофори і починається перегон? Ну, за те, що виключаються світлофори, то ми знаємо, а от за те, що там відбувається, як сказав людина, гонки, то перший раз чую. Ну, ми так само... Не надходили до вас такі сигнали? Ні, не надходили. Ну, а так... стосовно відключення от в нічний час світлофорів, є ж частина, є ж вулиці, на яких не відключаються світлофори, так? Так. Про які це вулиці йдеться? І з чим це пов'язано? Що в частині вулиць відключають, а на частині ні? Дуже небезпечно в аварійних місцях. Це такі місця, наприклад, можна навести сьогодні приклад по вулиці Панаса Мирного, вулиця Озерна. Там ще я як прийшов у 2008 році, ми його побудували, з тих пір його включили на круглосуточне. До того часу він таки працює. Вулиця Свободи Проскурівська також там працює цілодобово. Ну і ще, здається, там кілька вроді світлофорних об'єктів є. Але я хочу, скажімо так, деяких обрадувати в цьому смислі, бо тому що в нас є вказівка вже прем'єр-міністра, який Гройсмана Володимира Борисовича, який надіслав вказівку по всіх обласних центрах, обласні центри, адміністрації, на всі служби, хто займається світлофорами, про те, що світлофори вже будуть працювати цілодобово. І ми зараз підраховуємо, значить, ці всі витрати, які мають бути пов'язані з включенням цих світлофорних об'єктів. Плануємо, якщо все до нас добре складеться, то з 1 листопада вже вони перезапустимо на цілодобовий режим. І не йдеться, немає обмеження по сезонах, це от постійно, цілодобово будуть працювати світлофори? Доручення прем'єр-міністра, цілодобовий режим роботи світлофорного об'єкта в регульованому порядку. Тобто постійно це буде? Так, так, так. Добре, я вам дякую за цю інформацію, дякую вам за роз'яснення. Дякую. Шановні глядачі, ми говорили сьогодні про світлофори, які працюють, а часом і не працюють в Хмельницькому. Дякую вам за активність, дякую за увагу. Нехай щастить!